У Верховній Раді чекають на пояснення міністрів. 17 січня нардепи хочуть почути, що скажуть представники уряду стосовно високих премій. Напередодні екс-віце-прем'єр Павло Розенко у Фейсбук написав про збільшення виплати посадовцям усіх відомств. За його словами, зарплати для топ-чиновників зросли утричі, а в деякого і в 5 разів. Ще, як написав Розенко, з січня зарплата депутатів парламенту сягатиме більше 100 тисяч гривень. Пане Микато, як ви вважаєте, як може, в принципі, ця ситуація? Я ж так розумію, вона не вчора була, да, я була вже досить позвонили... довго. Чи при Порошенку почалось? Одному нашему коллеге Тарасу, не буду говорить, политтехнолог, говорит, прокомментируйте выступ Милованова со 112-го. Да, это брехня. Слушай, что ты говоришь, что это фейк, слуга? Да ты почитай самого министра и его в Фейсбуке. Он тоже брешет. Так что нестыковочка идет. Во-первых, они повысили себе зарплату, и хорошо там директор Укрпошты получает в 2,5, в 2,3, если быть точным, долларов в год больше, чем президент Соединенных Штатов Америки. Я не верю Арахамии ни одному слову. И вас ли вам рекомендую не верить. Понимаете, в чем дело? Первое. Это признак людей, которые дорвались до власти, как известно, плебс духовный, которые дорываются до власти. В 3 раза больше становится злее, подлее и жестче, чем предыдущие надсмотрщики. Если предыдущая власть тупо воровала, но пыталась это скрыть, хотя и не умела, то это воруют в открытую, они смеются. Тот же Смелянский, директор почты, свидетельствует открыто, что у него 2 паспорта. Арахами, а у тебя сколько паспортов, слуга? А у всех остальных? А у Милованова, у Гончарука? Абрамовичус. Всех, абсолютно. Абрамовичус вообще граждане чужой страны, допущены до секрета в этой стране. Дякую. Цього року Крим не бюджет... наш, извините, наш Лондон, понимаете? Цього року з бюджету на парламент буде витрачено близько 2 мільярдів гривень. Зарплатний фонд депутатів із цих грошей складатиме майже 650 мільйонів гривень на рік. Це близько 1,5 мільйонів гривень на людину. Пане Сергію, а от не здається вам, що такі надвисокі зарплати – це така легалізація корупції в деякому вигляду, тому що раніше треба було якісь хитрі схеми видумувати, там, через там, різні фірми, ТОФ і так далі, і набагато легше просто виписати собі півмільйона, мільйон гривень зарплати щомісяця, та й сидіти собі і говорити, ці добрі люди, ці руки нічого не крали, як любив казати Ющенко. Слухайте, ну, я, ви знаєте, певний час назад, от якраз під Новий рік, коли ми там підвели якісь ітоги, аналізували то, з чим і куди йдемо, то... Я підписав, що одна із самих страшних трагедій, яку напрацювало собі людство, це неймовірна поляризація взагалі суспільства на земній кулі. І ця ж поляризація все росте. А Україна, вона аморальніше втричі, вп'ятеро, тому що абсолютно 2 противоходи. Неймовірна динаміка просто загибання простих людей. Ми стаємо все бідніше. Це вже визнано офіційно, як мінімум, на європейському просторі. І на цьому тлі у нас абсолютно незрозумілі, ну, вони не можуть бути підтримані жодними там моральними або економічними поясненнями відносно зростання зарплатні. Причому ця тенденція, вона почала ще з часів Порошенка. Він зрозумів, що треба дати. Для мене таким же аморальним кроком було прийняття тоді Верховної Ради неймовірного рішення, що треба надавати бюджетні кошти на підтримку партій, які є в парламенті практично, які вже перемогли, щоб вони могли за бюджетний кошт, а не за рахунок якості своєї ідеології, роботи з самої партії там, на рівні якихось первинних організацій, а за бюджет себе утримувати, вкладати гроші там, в якісь там рекламні, значить, дії і так далі. І тому, ви знаєте, от, на жаль, не дивує. Настільки аморальні люди сьогодні у владі, їм нікому не соромно. Їм не соромно. Я пам'ятаю, як ми там, значить, керівника цієї «Укрнафти» там крили по-всякому, коли він мамі відправив мільйони, ще не отримані через рішення остаточного суду. Да. А сьогодні, дивіться, так це от так і зроблено. І ви знаєте, ця аморальність у владі, вона узаконена. Вона узаконена тим, що її практично ніхто не критикує. Я погоджуюсь з вами, з вашою постановкою, да, це вперше в певній мірі легалізація корупції.
Ну, от ми тут є при владі, значить, ми маємо собі планувати і брати стільки, скільки ми вважаємо за доцільне. Мені здається, що, знаєте, я не хотів би, ну, якісь трагічні так само прогнози, як пан Микита, робити, хоча я його абсолютно підтримую. Я розумію, що він нічого не передергує, як то кажуть. А реальна ситуація така, що ми, зазираючи в завтрашній день, ну, жахом розуміємо, скільки проблем накопичується. І наше покоління це особливо розуміє, бо ми ж фахово дивимося на певні речі. І ми розуміємо, що якщо економіка гине, то не може, ну, той же голопопи політикум бігати там, значить, щось витворювати в залі Верховної Ради, якщо держава просто загинається. Тому, на жаль, я скажу, що у нас в оцей аморальс, наявність неймовірної кількості людей з там подвійним, тройним громадянством, абсолютно фігури непорозумілого походження, таких, я підтримував вас, пан Нікіта, відносно Арахамі, там, і там таких Арахамі чимало. Це абсолютні плути, це люди, які лукавлять, оббираючи нас з одного боку, і в очі нам брешуть. А вони вважають, що це нормально.